Що ж тут буде в мене? Також такий сильний пакетик. Ми розуміємо, що це якийсь аксесуар. Навіть не один. Це лапа. Ух ти. Це лапа – це те, що на сьогоднішній день дуже сильно люблять наші діти. Тренд. Да, в тренді. Але це такі, скажімо, ті лапи, які продаються майже скрізь, вони такі дуже банальні, а це прям так виглядає дорого-багато. Так, одна лапа. Да. Тримай. І сквіш. Сквіш, антистрес. Це, до речі, як варіант, такі штуки можна роздати всім нашим менеджерам для того, щоб вони знімали стрес, коли приходить дуже велика кількість замовлень. Я би тільки заради цього приходила насправді, щоб пожмякати.